8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. По 100 тисяч гривень виділив уряд полоненим українським морякам. Про це сказав міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб Вадим Чорниш. 25 листопада російські прикордонники в Керченській протоці затопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ» і буксир «Яни Капу», котрі йшли з Одеси в Маріуполь. На них було 24 моряки. Російські силовики обстріляли судна з артилерії, 6 українських поранено. Усіх полонених підконтрольний Росії київський райсуд Сімферополя арештував до 25 січня. Їм закидають незаконний перетин держкордону Федерації. У військово-морських силах України повідомили, діяли моряки закону в межах міжнародного морського права і чинних договорів. Полонені нині в двох московських СІЗО – 21 моряк Хулефортово, троє поранених у лазареті Матроської Тишини. У родин мають бути кошти для того, щоб оплачувати послуги, в тому числі і правову допомогу, яка так необхідна нашим військовослужбовцям, які перебувають в полоні. Як тільки родичі звертаються, ідентифікація відбувається, і в цей же день там або там наступного дня засідає відповідна комісія, яка приймає рішення, передаються документи, механізм такий в казначейство, вони отримують їх на рахунки. Миколаївські лікарні отримали гуманітарну допомогу з нідерландської клініки. 156 медичних багатофункціональних ліжок. Сталося це завдяки ініціативі фонду «З добром до людей». Лікарня швидкої медичної допомоги – одна з них. Сюди доставили 48 ліжок. Планують ще 23. У фонді лікарні 300 ліжок. Більшість з них не замінювалася з 70-х років. 48 нових ліжок розмістили в реанімаційному, хірургічному та гінекологічному відділеннях. Кроваті в дуже доброму стані, вони мають всі функціональні можливості, які передбачаються медичними ліжками. Це зміна положення пацієнта в ліжку, це комфортні, зберігання комфортних умов для хворих, які знаходяться в тривалому коматозному стані. Ці ліжка не тільки додають комфорту хворому, але вони допомагають персоналу виконувати свої прямі функціональні обов'язки, процедури, які мають виконуватись безпосередньо у ліжку з хворим. Чоловік, який, ну скажімо, ослаблен в связи з патологією або перенесеною операцією, значит, он может сам себе выбирать положение, которое, согласовав с врачом, если нет никаких противопоказаний для изменения положения, он может сам себе регулировать. Чем были плохие кровати, которые не являются функциональными? Человек, который лежит в постели здоровый, без патологии, через неделю он превращается в больного человека. Потому что само нахождение в постели длительное уже приводит организм к тому, что он начинает истощаться. Первое, да, что есть, это подъем головного конца. Человек, не вставая с постели, может принять положение сидя для того, чтобы почитать, для того, чтобы принять пищу. Ну и элементарно даже для обеспечения средств гигиены своей, побриться, умыться и так далее. Усі ліжка вже використовуються. 45-річний Анатолій Куза знаходиться в лікарні другий день. Вперше на стаціонарному лікуванні і на новому ліжку. Ну, здесь я совсем недавно оказался по причине. Тут я нещодавно опинився через захворювання шлунка. Якраз коли я потрапив до лікарні, надійшли ці ліжка. Я дуже радий, тому що ліжко дійсно дуже функціональне, дуже хороше в порівнянні з тими, які тут були раніше. Ліжка дуже гідні своєї уваги. Ліжка з Нідерландів надійшли без матраців. Їхнє законодавство передбачає утилізацію матраців, які не використовуються. Одне з миколаївських підприємств пошило їх на благодійних засадах. Примірно, да, хочу показати матрас, який зараз нам буде гуманітарної допомоги, оказала компанія «Вілам». Вона дала нам ті матраці, які зараз можна швидко зробити, для того, щоб забезпечити хоча б мінімальний комфорт больних на этой кровати, потому что, опять-таки, те матрасы, которые использовались на старых кроватях, вы видите их толщину, и говорит, что на жестких кроватях с такими матрасами было бы, наверное, невозможно находиться. Ініціював отримання гуманітарної допомоги миколаївськими лікарнями за підтримки благодійного фонду «З добром до людей» Михайло Трафанюк. Шукав спонсорів, літав до Нідерландів для оформлення необхідної документації. Це кровати із
клініки в голландському місті Вейерт. Це ліжка з клініки в нідерландському місті Вейерт, які були в ході ротації техніки в Нідерландах віддані Україні. Це не списані ліжка, як деякі мережеві дотепники давали їм статус. Ці ліжка були у вжитку з відсотком зносу, але вони повністю робочі. В чому, в принципі, зараз переконалися лікарні, куди вони поїхали. Припідняти, погодувати, поставити – все це на кнопках. Це полегшує працю персоналу та робить її більш осмисленою. Це не унікальність, це маленький крок до рівня мінімального, яким повинен користуватися як пацієнт, так і медперсонал. Взимку 2019 року планується чергова гуманітарна допомога з Нідерландів у вигляді 150 медичних ліжок. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми завершуємо телевізійні новини Миколаївщини на ранок. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я передаю слово у студію «Нового дня».